Усім вітання! Ви дивитесь «Ранок вдома». А ще час від часу ви точно дивитеся кіно. І якщо ви цікавитеся якісним кінематографом, то ви точно знаєте про українську кінокомпанію «Артхаус Трафік». Наприкінці минулого року компанія відсвяткувала 20-річчя. За два десятиліття дистриб'ютор привіз в Україну сотні фільмів, організував десятки кінофестивалів і спродюсував низку стрічок. Деталі діяльності, що змінила вітчизняний культурний простір, вже за мить. Уже багато років дистриб'юторська компанія «Артхаус Трафік» організовує в Україні найгучніші кінематографічні події, привозить до вітчизняних кінотеатрів світові хіти, організовує національні кінофестивалі і промотує українське кіно за кордоном. Нещодавно команда «Артхаус Трафіку» відсвяткувала своє 20-річчя. І через повномасштабне вторгнення зробила це у незвичному форматі. Святкувати день народження ми вирішили благодійним показом. Показуємо фільм видатного американського режисера Джима Джармуша. Фільм називається «Виживуть тільки коханці». І це насправді реліз. Фільм вже був показаний в Україні в кінопрокаті 10 років тому. Тобто у нас подвійний ювілей. Благодійний показ, звісно, у зв'язку з тим, що у нас війна. Яка війна, такі святкування. Квитки на благодійний показ у кінотеатрі «Жовтень» від легендарної української компанії коштували 200 гривень. Усі розкупили першими днями після оголошення ініціативи. Оскільки наші колеги, які зараз знаходяться в ЗСУ, вони потребують постійної підтримки. І цей показ, який робимо ми разом з кінотеатром «Жовтень», всі доходи від цього показу, вони йдуть на дрони для розвідки Адама. І фактично ми сьогодні там змогли зібрати 40 тисяч і буде оголошувати новий збір. Фільм для благодійного показу команда «Артхаус Трафіку» також обрала не випадково. Стрічка «Виживуть тільки коханці» – це вже класика світового кінематографу, тож вона змогла привернути додаткову увагу до благодійної ініціативи. Фільм «Виживуть тільки коханці» – один з найвидатніших фільмів кінематографу. Він знаходиться в сотні найкращих фільмів за версією різноманітних видань BBC, IMDb, Каєду Сінема, тобто визнаний багатьма кіноспеціалістами. Джим Джармуш, режисер, який 5 разів отримав нагороди Каннського кінофестивалю. Подивитись відомий фільм, задонатити на дрони для аеророзвідки зведеної тактичної групи «Адам» і привітати команду «Артхаус Трафіку» з 20-річчям прийшли друзі, колеги та вдячні глядачі. У них завжди цікаві фільми, вони не збирають такої великої аудиторії, якої збирають мейджори, але вони точно задовольняють смаки вибагливого глядача, яким я, власне, і є. Тому це мій один із улюблених дистриб'юторів в Україні. Мені здається, це відповідальна компанія не лише тим, що, звісно, вони збирають донати на своїх івентах, а і в плані ставлення до аудиторії. Ну і також, звичайно, позиція компанії щодо політики кіно в Україні теж мені імпонує. Сьогодні «Артхаус Трафік» вже планує нові релізи в українських кінотеатрах і намагається розширити свої благодійні ініціативи. Крім кінопоказів, у нас буде акція разом з кінотеатром «Жовтень». Можна буде зіграти в лотерею і за невеличку пожертву для дронів, для наших розвідників, отримати абонемент на рік. Тобто на всі фільми нашої кінокампанії, на всі головні арт-фільми року в кінотеатр, який показує основну кількість з них, кінотеатр «Жовтень». Головна мета команди «Артхаус Трафіку» сьогодні – зібрати 1 мільйон 100 тисяч гривень на допомогу захисникам України.